Це підвал одного із панельних будинків на вулиці Підголоску. У трьох під'їздах живуть 212 мешканців. Площа підвалу – 700 метрів квадратних. У разі виникнення надзвичайних ситуацій підвал стає укриттям. Воно обладнано, умивальник, вода підведена. Тут виведено для встановлення у надзвичайній ситуації унітазів. Приміщення із залізобетонним перекриттям опалюється та має запасний вихід. Ключі від підвалу мають усі мешканці будинку. Оксана Гадьо – директорка комунального підприємства, до якого належить будинок. На балансі її ЛКП є 434 будинки, у яких проживає 21 тисяча людей. У разі виникнення надзвичайних ситуацій для людей передбачили 90 укриттів, загальна площа яких понад 22 тисячі метрів квадратних. За її словами, цього достатньо, бо на одну людину передбачено 1 метр квадратний. Воно кожен раз коригується, тому що мешканці створюють ОЗББ. Якщо в даному будинку є укриття, тоді ми мусимо підготовити інше укриття, тобто це укриття залишається для мешканців, які створили ОЗББ. Тоді ми підготовлюємо нове укриття, даємо інформацію на районну адміністрацію, на міську раду, тобто вже в іншому будинку ми це готуємо, повідомляємо про це населенні, що укриття ваше помінялося або туди. Є таке, що було створено ОЗББ, до нас повертаються мешканці, їх теж треба десь розселити. А ця новобудова розрахована на 800 мешканців. Її підземне приміщення є подвійного призначення. В укритті є 2 автомобільні виїзди та 3 виходи сходами. Зараз використовується як паркінг. А у разі небезпеки буде укриттям. Його площа більше 21 тисячі метрів квадратних. Сюди підведена вода, електроенергія, приміщення обладнане системою вентиляції. Так само тут є 2 трансформаторні підстанції, які можуть забезпечити електроенергію на період надзвичайної ситуації. Плюс цієї конструкції, що все виконано з монолітного залізобетону, товщина бокових стін 30 см, перекриття 20 см. Воно захищає як від ракетно-бомбових ударів, так і від радіаційного опромінення. В цьому приміщенні виведена система протипожежного захисту та диспетчеризації будинку. При необхідності її функції можна змінити. В військовий час дане приміщення може використовуватись як пункт зв'язку. Так само в даному приміщенні обладнаний ще санвузол. Дане приміщення може використовуватись як медичний пункт. Облік укриттів у Львові почали у 2014 році. Тоді в місті придатними були 1200 приміщень. Зараз створили фонд захисних споруд, який ділиться на 3 категорії – сховища, найпростіші укриття та протирадіаційні укриття. Всього сховищ цивільного захисту у нас на сьогоднішній день 161. Одне сховище, протирадіаційних укриттів 11, але вони призначені виключно для працівників підприємств, які залишаються працювати на особливий період. Для мешканців передбачено тільки найпростіше укриття в підвальних приміщеннях, і от ми зараз говоримо про підземні паркінги. Ми в минулому році проводили обстеження більше 7 тисяч підвальних приміщень і паркінгів, які є всі у Львові. І на сьогоднішній день придатними до використання виявлено 5902 найпростіших укриття, тобто підвальних приміщень, і 99 паркінгів. За словами Олега Дубчака, із 161 сховища цивільного захисту, тобто тих, які є на території підприємств, придатними є лише 25. Привести до ладу можна ще 40, але на це потрібні чималі гроші. Також із 2014 року у власність міста перейшли 17 захисних укриттів, які були на балансі підприємств, але стали безгосподарними і вже не будуть використовуватися. Має бути залізобетонне перекриття або відповідно слой цегли, який би захищав від ракетно-бомбового удару. Тобто, якщо будинок навіть завалиться, підвал має залишатися цілий, і жильці, які знаходяться там, мають бути неушкодженими. Тому це саме головна вимога. Це раз. Друге, не всі будинки мають підвальні приміщення. Або є підвальні приміщення, так називаємо, технічними поверхами, які, допустимо, мають висоту менше 1,70 м, і їх використовувати вкрай тяжко. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.